Вітаємо в контексті. Сьогодні ми розпочинаємо вивчати книгу приповістей Соломонових. І в цьому нам допоможе посібник по вивченню Біблії. Його ви можете отримати, зателефонувавши за номером, який ви бачите на ваших екранах. Сьогодні ми будемо вивчати першу тему – голос мудрості. Ми будемо говорити про те, чи можна мудрість побачити, знайти, а тим більше почути. І для того, щоб ми могли роздумувати, спілкуватися, я хочу представити гостей сьогодні наших в студії. Сьогодні з нами пастор Олександр, сьогодні з нами Вікторія, журналістка, сьогодні з нами Віталій, юрист, і сьогодні з нами Лукас, афіліат-менеджер. І для того, щоб ми вже війшли в контекст, перший текст біблійний, на який ми сьогодні будемо спиратися. Книга приповістей, перший розділ і 7-й вірш, вибачте. Страх Господній – початок премудрості. Нерозумні погоджують мудрості та напучування. Дякую дуже. Скажіть, будь ласка, невже для того, щоб вийти на дорогу мудрості або захотіти бути мудрим, потрібно боятися? Ну, ось так, ми читаємо перший текст, так упорний текст, і написано, що страх Господній – це початок премудрості. Невже не можна стати мудрою людиною або почати набувати мудрість, не боявшись? Ну, дехто так вважає, бо він боїться наслідків, коли буде діяти неправильно. Угу. Тобто, і тому цей таким чином діє. Однак це неправильна думка. Я думаю, що взагалі мудрим без Бога неможливо стати. Тому тобто, страх Господній є якраз... Бути мудрим без Бога просто нереально. Так. А як сьогодні живуть багато людей, які, можливо, і знають Бога, але і насправді вони ж не з Бога. Друзі, я думаю, що тут нам треба зразу визначитися з поняттями, тому що часто буває так, що на якесь біблійне поняття накладається світське розуміння цього самого поняття, і ми не розуміємо, про що ми говоримо. Дивіться, от в світському розумінні страх – це є негативна категорія. Так, страх асоціюється, знаєте, з такою собачкою, яка лежить перед своїм господарем, який стоїть з палкою, і вона лежить на землі, закриває очі лапами і скулить. Оце страх. Так. Насправді, в Біблії страх Божий – це є позитивна категорія. Як це нелогічно, може не звучить. Я вам прочитаю конкретний біблійний текст, щоб це підтвердити. Дивіться, Ісаія, наприклад, каже. Ісаія, 33 розділ, 6 вірш. «І буде безпека за часу твого, щедрота спасіння, мудрості та пізнання. Страх Господній, буде він скарбом його». Угу. Розумієте? От все, що зверху вище позитивно сказано, і підкреслює Господь. Страх Господній буде він скарбом його. Тобто безпека перераховується, щедрота спасіння, мудрість, пізнання – це все позитивні категорії. І в зв'язку з цим Ісаїя каже про страх Господній. А вже от в нас сьогодні, в наш час, на оце от позитивне розуміння страху Господнього наклалися такі негативні конотації. Тому тут нічого поганого немає. Якщо ви згадаєте, наприклад, минулий наш посібник, який ми вивчали послання Якова, в нас перша тема ми думали, чи це Яків, що це за Яків був. З книгою «Приповісті Соломонових» проблем таких немає. От ми читаємо, наприклад, перший вірш. «Приповісті Соломона, сина Давидового, царя Ізраїлевого». Тобто, конкретно знаємо, що це написав Соломон. Але дивіться, що він далі пише. «Щоб пізнати премудрість і карність, щоб зрозуміти розсудні слова, щоб прийняти на поумлення мудрості, праведності і права і простоти». І ось тут він підводить до того, що щоб людина це прийняти, щось необхідно їй для цього. І ось як фінал цього вірш ми прочитали. «Страх Господній – початок премудрості». Так, от він каже, щоб мати премудрість, щоб до цього прийти, ось потрібний певний шлях. Але ось мене цікавить шлях самого Соломона. Ось ми знаємо біблійну історію, читаємо. Скажіть, будь ласка, про Соломона написано, що він наймудріша людина на землі. Написано, і до нього не було, і після нього не буде. Про людей, якщо говорити. Звідки в його ця премудрість взялася? Він просив Господа. Ні, Бог йому запропонував, сказав, що ти хочеш, що ти хочеш, щоб я тобі дав. І він вибрав саме мудрість. Міг варіантів було, я думаю, безліч, можна було продумати. Так, але він, мені здається, в нього був правильний мотив. Він, мабуть, хотів бути найкращим царем для свого народу і хорошим суддею. А для того він попросив мудрість, яка йому дозволить бачити, де є добро, де є зло, бути максимально розсудливим, максимально справедливим. І дуже цікаво, якщо ви згадаєте, там цікаво, коли Бог запитав, скажи, що тобі дати, можу дати довгі дні, можу дати багатства. Про мудрість, до речі, Бог не сказав, але сам Соломон каже, Господи, я
стою над таким великим народом, я не знаю, що робити. Даруй мені мудрість. Пам'ятаєте, як Бог каже, за те, що ти не побажав собі слави, багатств, довгих днів, як я дам тобі мудрість і поряд, і все інше додам. Тобто, значить, в Соломона було правильне виховання. Ось тут він цікаво говорить, щоб, 4-й вірш, 1-й розділ, щоб мудрості дати простодушним юнакові пізнання і розважність. Тобто, він оце отримав спочатку, і він розумів, що найголовніше – це страх перед Богом. І ось сьогодні ми будемо говорити, що ми отримуємо, виходячи з того, що, можливо, ми маємо ось цей страх або ну, не маємо. І як нам побачити мудрість насправді, і як її нам отримати. Давайте ми паралельно, ось ми зачитали зараз 1 розділ, 7 вірш, і зачитаємо 31 розділ і аж 30 вірш. 31 розділ, 30 вірш, так? Краса то омана, а врода марнота. Жінка ж богобоязна, вона буде хвалена. Ось дуже цікаво, що Соломон показує переваги, якими користуються люди. І ми в майбутньому, до речі, будемо говорити про це, ось що сьогодні вибирають люди і на що вони основуються. Він каже, можна вибрати красу, можна вибрати якісь переваги, але, каже, той, хто боїться Бога, ну тут конкретно ми прочитали, про жінку говориться, але це до будь-якої людини може прийти. Той, хто вибирає Бога, він отримає найбільше. І це найбільше буде благословінням для нього. Є навіть така притча, так, коли краса і Гедота якось зустрілися і пішли вони купатися в озеро. І вони розділися, залишили свій одяг на березі. Коли вони вийшли з озера, перший вийшла Гедота і оділася у краси одяг. І тепер вони так і ходять по світу. Тобто, зрештою, правду каже Соломон, що краса – це омана. Ми можемо бачити зовнішню цю оболонку і не знати, що всередині. Дивіться, ми звернули увагу на те, що Соломон мав правильну уяву, що просити від Бога, тому що він був навчений чомусь. Так? Він знав, що просити. Його навчили. Значить, його правильно вчив його батько і його мама. Його батько був Давид, мама – Вірсавія. Хоча вони мали не дуже приємний досвід певний час, але й пізніше ми читали в Біблії, як Давид каявся, і яке життя було. І Бог обрав Соломона як царя, тому що не сам Давид це вибрав, а Бог сказав, що Соломон буде царем. І ось давайте зачитаємо 1 розділ з 8 по 10 вірші. От що основа правильного виховання взагалі і для чого воно потрібне? Послухай. Читай. Будь ласка. Послухай, мій сину, напучення батька свого, і відкидай науки матері своєї. Вони бо хороший вінок для твоєї голови і прикраса на шию твою. Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Ось давайте, перш ніж ми зараз будемо роздумувати, ми послухаємо думки перехожих, що вони думають ось з цього питання. Де отримується справжнє виховання? Сім'ї і та среда, де чоловік знаходиться, я думаю, що це якесь учебне заведення. На мою думку, справжнє виховання отримує людина в сім'ї першочергово, а потім додається школа, там вуз і взагалі суспільство. Але взагалі основа виховання вкладається в сім'ї з батьком і з мамою. Справжнє виховання дитина може отримати тільки в колі своєї сім'ї. Коли дитину виховують батьки з маличку, закладають їй, ну, наприклад, повагу до людей, ставлення, поведінку, манери. Це все йде, як батьки виховали дитину, ну, в дитинстві, і так вже в дитини вже це закладено, і так вона вже йде з тим по життю, з тим вихованням. Життєвий досвід. Ну, життя виховує, це найкраще виховати. В першу чергу в сім'ї, потім в садочку, і тоді вже перші вчителі надають якраз, роблять таку гранку справжньої людини. Ось, а що стосовно цього запитання ви думаєте, як ви вважаєте? Думаю, наприклад, що насправді от батьки, вони мають колосальну відповідальність перед Богом за своїх дітей, тому що це їхня місія. Особливо, я десь читав, що до 12 років дитина не здатна зрозуміти або осягнути, що таке є Бог. І в цю секунду прообразом Бога є для неї батьки.
Тобто от настільки воно можливо. І ще я читав таку фразу, що замість того, щоб виховувати своїх дітей, виховуйте себе, вони і так зроблять так, як ви. Mm-hmm. Ну, такі дві речі. Цікаво. Ще є цікаві біблійна відповідь на це питання, що як юнака з маличку навчиш, то він як виросте, то не зійде з цього. Ми пізніше будемо ще ці тексти обов'язково на них посилатись. Я дозволю собі сказати, що крім того, що важливу участь у вихованні дітей приймають батьки, школа, дитячий садок, різні освітні заклади, важливе значення має і церква. Тому що, пам'ятаєте, Господь сказав для церкви своєї: «Ідіть, навчіть всі народи». І от в контексті нашої теми ми можемо побачити, що мудрість, вона дуже тісно пов'язана із духовним вихованням. Ми з вами вже визначили одне поняття, що страх Божий – це є позитивна категорія, так? Це є щось хороше, це є щось позитивне. А я хотів би звернути увагу, у чому виражається цей страх Божий. От що буквально я маю робити, боячися Бога? Є дуже гарні тексти, я з вашого дозволу попрошу вас допомогти мені прочитати їх декілька. Вікторія, повторення закону 13.5. Повторення закону 13.5. Віталій, Псалом 111, перший вірш. І Лукас, будь ласка, Екклезіаста 12.13. Прочитаємо цей текст і спробуємо зрозуміти, вже вслухатися, у якому контексті там говориться про страх Божий, в зв'язку з чим, будь ласка. «За Господом Богом вашим будете ходити, і Його будете боятися, і заповіді Його будете виконувати». Дякую. «Будете боятися, і заповіді Його виконувати». Блажен муж, що боїться Господа, що заповіді Його любить. Боїться Господа, заповіді Його любить. І підсумок усього почутого. Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. Розумієте, друзі? Тобто мало того, що страх Божий – це є позитивна категорія і в емоційному розумінні, і в іншому розумінні, це виражається у виконанні Божих заповідей. Це не є просто якась емоція, яка присутня в мені, чи позитивна, чи негативна. Це виражається у заповідях Божих. Звідки ми ці заповіді Божі можемо дізнатися? Це також процес виховання духовного. Тобто, якщо це перевести на дітей і батьків, можна сказати, що діти бояться своїх батьків, коли слухаються і виконують їхні доручення. Звичайно. Коли вони живуть у послусі батькам, у хороших відносинах із батьками, при цьому їх люблячи, пригортаючись до них, це називається страх, уявляєте, якщо в біблійному розумінні. Крім того, напевно, дитина просто боїться зробити щось погане, тому що вона любить своїх батьків і боїться, щоб вони не переживали за неї. А не те, що покарають, так? Так, так, так. І боїться, що їм це буде неприємно почути, і що вони цього можуть не зрозуміти. Але страх перед тим, що щось, ну, що перед покаранням, він теж розумний. Тому що, дивись, я найду, от, психологи говорять, чи педагоги говорять про те, що от дитина має правильне розуміння, батьки мають правильне розуміння виховувати в дитині. Якщо вона щось робить не так, не треба їй казати, що ще раз так зробиш, я тебе покараю. Треба зразу показувати наслідки. Тобто вона щось зробила не так, і ти з нею поговорив про це, і дивись, покарав. І дитина таким чином буде розуміти, що є завжди наслідки за гріхом. І вона завжди буде розуміти, от, як Бог з нами поступає. Він нам прощає, але якщо курець, наприклад, курив там років, ну, скількись там років, потім покаявся, перестав курити, і потім в нього якби почався рак легенів. Це є наслідок. Бог його простив. Він його не покарав за це. Він якби його простив. Але він сам але йде наслідок. Це і це важливо. Да, це розуміння. Я перепрошую, можна запитання? А які емоції при цьому? Які почуття повинні бути? Це повинно бути з любові? Чи це повинно бути і зі страху тих наслідків, які можуть настати у зв'язку з тим, що не будеш дотримуватись? Тобто, ну, бачите, послух, взагалі дотримання якихось норм, воно може супроводжуватися різними різними емоціями. Це може бути приємно, це може бути неприємно. Пам'ятаєте, сказано, що люби Бога всією силою своєю, всією душею своєю, всім розумом своїм. Так. Тобто тут присутні різні моменти. Головне – це послух. Якими емоціями це супроводжується, це є другорядне. Головний результат – це послух. А чи може тоді цей страх означати боязнь втратити ці відносини? Ці добрі відносини? Ну, звичайно, людина боїться. Іноді цілком нормально, і Слово Боже говорить, якщо ви пам'ятаєте, інших страхом спасаєте. Тобто, знову тут є виділення, що за страх, але тобто, це може бути поштовхом до чогось доброго. Тобто, навіть якщо сам страх, як нам здається, і негативний іноді, то це може бути теж поштовхом до доброго. Але, друзі, я ще важливо доповню думку Лукаса відносно психологів, педагогів. Знаєте, Бог дуже педагогічно виховує нас, навіть караючи. Він наперед нам каже, що буде, якщо.
Знаєте, я зловив себе на одній думці, я коли застосовую часом крайню міру покарання для свого сина старшого, йому 6 років, і беру різку в руки, він мені зразу каже, скажи скільки разів. Тобто він до цього відносить так. Я провинився, я маю за це отримати, і спокійно каже, скажи скільки разів. От Бог також, він нам наперед каже, даю вам прокляття, даю вам благословіння. Якщо то, якщо то. Тому навіть покарання – це не є емоція. Це не просто батьки в емоціях вирішили розрядитися і… Справедливих не має бути. Я ще, будь ласка. Я ще хотіла сказати про те, що залежить від виховання самого в сім'ї, якщо знову вернутися до сім'ї. В мене, наприклад, в сім'ї батьки мене досить добре виховували, я їм за це дякую, і вони мені дозволяли все. Але я розуміла, що погано і що непогано. Вони мені показували, що погано, що непогано. І в такому випадку я знала, що я не піду туди, бо не тому, що мене батьки покарають, а тому, що для них це негатив. То чому для мене це має бути позитив? Дякую. Давайте ще звернемо увагу на ці тексти, які ми прочитали. Тут два методи, до речі, виховання. Ми зараз один гарно обговорили про батьків. І, до речі, я так розумію, коли пастор говорив, що різочко бере, це біблійний теж метод, так? Ну, це біблійне. В світі, знову ж таки, це є неоднозначно. Є різні педагогічні методики, які кажуть так чи ні. Але сказано в Святому Письмі не жаліти цієї різки. Це треба зробити, звичайно, з мудрістю, без негативних емоцій і тому подібне. І тому я сказав, що це є... Знала за що. І я сказав, що це є крайня міра батьківського покарання. Це також треба розуміти. Так, не, щоб дитина розуміла за що, тоді добре. Ось давайте безпосередньо до тексту, так? 8, 9, 10 вірш ми читали їх. «Послухай, мій сину, напучення батька свого, і не відкидай науки матері своєї. Вони, бо хороший вінок для твоєї голови і прикраса на шию твою. Мій сину, якщо грішники будуть тебе намовляти, то з ними не погоджуйся ти». Ось різність підходів. Якщо говорити в цьому контексті, я хотіла додати, що батьки нам закладають якийсь фундамент в нашому житті, і надалі ми вже знаємо, що нам обирати і до яких груп там приєднуватися, з якими людьми спілкуватися. І вже це оточення ми самі обираємо. Так, а от що роблять на противагу їм грішники, ми читаємо в 10-му вірші? І чому цих грішників не можна слухатися? Так. Чому саме грішників не можна слухатися? Як визначити мені, кого ж тоді слухатися, кого ні? І ось дивіться, тут друга біда, тут написано напучення батьки, не відкидай науки матері. Тобто це те, що тяжить може навіть тебе. А тут написано, а грішники просто будуть тебе намовляти. Вони не будуть тебе не заставляти, не напучувати, не мучити. Як мені знати, ця людина мене намовляє на добро чи на зло? Так, от як чи чути тому полягає чи ні? Мудрість. Як визначити, це грішник чи не грішник? Інтуїтивно просто визначити, так, це як грішник. Бог. Мені я хочеться роблю, не хочеться не роблю, чи як? Ну, я б не сказала. Ну, я кажу ще раз, закладається якийсь фундамент, так. І воно вже мені десь інтуїтивно, я знаю, як реагувати на якусь ситуацію. Або, що ще, добре, що не добре. Ще правильні смаки. Стежі. Тому що, наприклад, одне, ну, суть в тому, що батьки не можуть бути завжди з дитиною, так? Вона в школу ходить, спілкується з друзями різними, які не тих самих поглядів. Але якщо батьки вихованням вклали в неї оці правильні смаки, то дитині, в принципі, вона не буде тягнутися до того. Друзі, а є інша крайність. А хіба батьки не можуть бути беззаконниками? Так. Я кажу не про ідеальну сім'ю. Дякую, Олександр. А уявіть собі, я, наприклад, знаю одну людину, яка каже, я не можу молитися молитвою «Отче наш». Тому що слова «Отче» в мене викликають негативні асоціації. В нього негативні асоціації з дитинством, з минулим і з батьком. Розумієте? Як от бути, якщо батьки мене змушують робити те, що не по волі Божій? Знаєте, колись ось приклад просто життєвий, який був у мене, коли я одного разу до мене одна людина підійшла і звинуватила мене. Каже, Сергій, тобі добре, в тебе нормальні батьки, тебе гарно виховували, вони для тебе старалися, вони тебе вчили Бога любити, людей поважати. А каже, а я того не маю, які претензії можуть бути до мене? Хоча я цій людині не казав, ну, ні про які претензії взагалі. І вона каже, це несправедливо навіть. Тобто ось, як от таким людям отримати мудрість і пізнання, і правильний поштовх? А як отримати людям, які взагалі не мають батьків? Так, от давайте попробуємо із цим питанням розібратися. Ось, де знайти мудрість? Чи можна її взагалі знайти поза межами сім'ї? Можливо, нам в цьому допоможе книга «Приповістей», і неможливо, вона точно нам допоможе. Давайте читаємо 20-21 вірші цього ж першого розділу. Кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос дає, на шумливих місцях проповідує. У місті, при вході до брам, вона каже слова свої. «Доки ви нерозумні глупоту любитимете,
аж доки насмішники будуть кохати собі в глузуванні, а безглузді ненавидіти будуть знання. По вислову з цих віршів, де мудрість можна побачити або знайти? Всюди. Всюди. В людних місцях. Ну, тобто, так, ну, тут написано, по крайній мірі, вулиця, площа, так? В шумливих місцях і при входах в місто прибрано. Тому що, друзі, істина проповідується відкрито, вона проповідується публічно. Ісус Христос сказав, ідіть і навчіть. Його можна голосно почути було на площі, на ринку і так далі. Зверніть увагу на цю от протилежність. Батьки напучують, так. Це є публічне навчання. Так. Мудрість можна почути на площі, місці, на вулиці. А що роблять беззаконники? Нашіптують. Вони нашіптують або намовляють тихенько. Тому вже по цьому ми бачимо, чим... Добре, тоді можна сказати, якщо, наприклад, хтось каже, от, ну, я не можу вже від батьків вчитися, або ну, немає їх, на жаль, буває таке нещастя, то можна сказати, якщо тебе докоряють, значить це обов'язкова мудрість. От якщо кажеш, що ти не правий, значить це мудрість. Якщо хвалять або нашіптують щось, це значить все, не слухатись цього. Чи? Треба впадати в крайнощі. Сказано, якщо грішники будуть намовляти. Хто такі грішники? Іван каже в першому посланні Івана, що гріх – це є беззаконня. Гріх – це є беззаконня. Тобто ті люди, які порушують закон, порушують волю Божу, вони називаються грішниками або беззаконниками. І ось їх ми не можемо слухати. Ми ось тут бачимо і прослідовується дуже цікава думка, яку пастор Олександр піднімав, і ми зачитували ці тексти. Тобто боятись Бога – це виконувати щось те, що каже Бог, конкретно закон Божий, Слово Боже. Тобто, ми можемо сьогодні впевнено сказати до наших глядачів, якщо ви будете знати, що каже Господь, ви можете пізнати голос мудрості. Я ще хотів сказати, що, ну, можливо, не неправильно так вже відрізати, тобто казати, що якщо грішники, то вони тихенько намовляють, а якщо мудрість, то її чути. Тому що тут написано «на шумливих місцях проповідує». Тобто там є інший шум, там є і немудрість поза тим. І наука в тому, щоб розрізнити, де мудрість, і йти за нею почути. Це один з аспектів. І, до речі, якраз книга «Приповісті Соломонові», вона допомагає побачити всю картину мудрості. От якщо говорити про історичний контекст, коли ця книга була написана, то в той час було дещо інше розуміння мудрості, ніж сьогодні. В той час мудрість – це вона стосувалася усіх аспектів фізичної і інтелектуальної діяльності людини. Абсолютно усіх. Але вже значно пізніше в історії мудрість почала перекочовувати от, чисто в поняття інтелектуальної діяльності. Виникла знання, каста або секта мудреців. Пізніше вона існувала при царствах, при дворах. І це була просто інтелектуальна діяльність. А якщо подивитися по книзі «Приповісті Соломонові», то це, починаючи від побуту, закінчуючи спасінням, піднімаються всі питання. І в розрізі усіх аспектів життєдіяльності людини постійно укроплюється оця думка. Страх Божий, воля Божа, послуг Богові. Тому вкроплюється релігія в абсолютно всі сфери життя. Я ще хотів такий практичний приклад навести. Я його спостеріг якби, і задумався над тим. Він просто тоді вже стосується кожного з нас. Бо ми говорили про дітей, які не мали там батьків, і де їм шукати мудрості, або де їх побачити щось. Взагалі, де знайти. Якусь істину. Я от якось спостерігав в автобусі, як хлопець, йому може років 15 було, ми проїжджали пам'ятника Марії, і він гонорово і відкрито почав перехрестився, визнаючи тим свою віру. Тобто він не соромився, не стидався цього. Ну, а я згадую, деколи, от як ми десь в піцерію заходимо, наприклад, і коли необхідно, ти вдома ж молишся перед їдою, наприклад, я молюся. А тут виходить, принесли нам їду, і всі буває так, що ніхто не запропонує, і всі так мовчки собі під носом щось помоляться і поїдять. Або якщо вже моляться, то так оглядається, щоб ніхто нічого не подумав. І це. Тобто, розумієте, ще така от свідомість має бути, що не стидайся Бога, бо він тебе посилається. Він так пише в новому заповіті, так? Що наш приклад навіть в таких речах він важливий. Де людина? Складається таке враження, що отут є Бог, а тут немає Бога. І тут треба це практикувати там. Тільки тому, що більшість якби тої країни, де ти живеш, не якби так не робить, це не має бути для тебе. До речі, один із випадків, ось саме про молитву. Я завжди теж практикую молитися перед їжею. Ну і не тільки перед їжею, дуже часто, але особливо дякувати Богу за їжу, яку ми маємо. І одного разу, це один з випадків, їхав в поїзді. І познайомився з людьми, які були в купе разом. Ну і став час обіду, і вони кажуть, можливо, будемо разом їсти. Я кажу, без проблем. Ну, я дістав свою їжу, вони свою, і кажу, але я звик за їжу молитися. Вони кажуть, а як це?
Ну, як, якщо ви не проти, я помолюся. Ну, я помолився за їжу. Після того, як ми поїли, одна з, ну, з цих людей сказала, каже, знаєш, Сергій, яка ніколи ж так смачно не їла. Скажи, як помолитися потрібно за їжу. Дуже цікаво, що дійсно, коли ми не соромимось, ну, це велика перевага, яку дає Бог для нас. І мудрість навчає саме ось цьому. Давайте ми зачитаємо, можливо, це буде і немало віршів, але вони дуже важливі для нас. Це перший розділ. І з 28 аж по 33 вірш, будь ласка, ось вони важливі для нас. Що робиться, коли мудрість хтось не слухає, а хтось слухає? Тоді кликати будуть мене, але не відповім. Будуть шукати мене, та не знайдуть мене. За те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, не хотіли поради моєї, погорджували всіма моїми докорами. І тому хай їдять вони з плоду дороги своєї, а з порад своїх хай насищаються. Бо відступство безумних заб'є їх, і безпечність безтямних їх вигубить. А хто мене слухає, той буде жити безпечно, і буде спокійний від страху перед злом. Подивіться, яку перевагу, навіть коментувати не потрібно, правда? Яку перевагу дає мудрість. Тобто, хтось живе безпечно, тому що він вибрав мудрість, а хтось має наслідки, про що ми вже говорили. Давайте продовжуємо дивитись на переваги, які дає мудрість, які мудрість показує для нас. Другий розділ з 1 по 5 вірш. Сину мій, якщо приймеш слова мої ти, а накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрості вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом. Якщо будеш шукати його немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній, і знайдеш ти Богопізнання. Ось дуже цікаво. Ми бачимо, що якщо людина буде щось певно виконувати, то в кінці вона знайде страх Господній і знайде Богопізнання. І я хотів би запитати експерта, людини, яка компетентна в цьому запитанні, як отримати Богопізнання? Що для цього необхідно? Розум, емоції, почуття чи, можливо, щось інше? Богопізнання – це надприродні явище у житті людини, коли сам Бог відкриває себе людині. І хочу сказати, що Господь закликає людину до того, щоб людина шукала Його, і вона знайде. Коли відбувається цей процес богопізнання, всі сторони людської сутності – емоції, інтелектуальні, почуття задіяні у цьому процесі. Але надзвичайно, що є важливим у богопізнанні – це бажання людини. З однієї сторони, це бажання Бога, але з іншої – бажання самої людини. Ми прочитали уривок зі Слова Божого, почули експерта. Як ви вважаєте? Я думаю, мені дуже подобається те, що Бог не нав'язується. Тобто Він дає нам вибір. Ти хочеш бути розумним? Прийди до мене, я тобі дам мудрість. Бо якби Він нав'язувався і казав, от тобі тримай мудрість, от тобі те, от тобі інше, я не думаю, що ми б хотіли цього прагнути. Я думаю, що людину ще хвилює не стільки страх нав'язування Бога, скільки хвилює те, а як все-таки це отримати. Тому що от ми ж діти цього світу, розумієте, ми звикли, формує нас те, що є навколо нас. І ми звикли, що щось хороше, позитивне можна отримати двома шляхами. Або важко-важко працювати, заробити, або по блату. Ну, по родинних зв'язках, так. По знайомству, там якось так. Або каже, я просто даю. І пам'ятаєте, Ісус Христос дуже гарно ілюструє цю думку. Він каже, якщо ви, будучи злі, добре даяння своїм дітям даєте, то скільки більш Отець Небесний дасть вам те, що Він хоче дати. Це є дар Божий. Але Віка сказала, що Бог не нав'язується. Тобто потрібно ще і твоє бажання. Є твоє бажання, Бог обов'язково дасть. Але чи потрібно людині щось для цього робити? Ну, тобто, ось, чи тільки мати бажання? Так, ось, тобто мудрості? Так. Ось якраз ось це запитання цікаво, тому що є люди, які все-таки кажуть, ну добре, Бог дає, але мені потрібно, ну, покроково, розкажіть мені, от що як. Давайте звернемо увагу ще раз на ті тексти, які ми прочитали. Перший вірш. Сину, якщо приймеш слова мої, та накази мої при собі заховаєш. Тобто будеш слухати і запам'ятовувати. Дивіться, другий вірш. Щоб слухати мудрості вухо твоє, слухало мудрості вухо твоє, серце прихили
до розуму. Тобто, зважай на розум, а не на хотіння або бажання. Дивіться далі. Якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликати своїм голосом. Так? Тобто, знову на мудрість, на розум і навіть на знання якісь певні. Якщо будеш шукати його немов срібла і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів. Тобто, якщо прикладеш всі зусилля, абсолютно всі, не просто вже тільки до розуму, а тобто хотіти цього необхідно, тут і емоції включаються, тому що, ну так, це необхідно, це так сухо, а тут все бажання. І ось п'ятий вірш говорить, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти Богопізнання. Тобто, тут мало того, що Бог каже, я тобі готовий дати, а тут ще і така покрокова певна модель. Передумови, пані, так? Передумови. Тобто слухати. Так. І мало того, що слухати, але ще думати про те, що ти слухаєш. Прикласти в 10-му розділі до Римлян сказано, що віра від слухання, а слухання точно від Слова Христового. Давайте продовжувати і ось дивитись саме знову на переваги мудрості 6-го вірша і по 9-й цього ж розділу. Бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить, щоб справедливих стежок стерегти, і береже він дорогу своїх богобійних. І 9-й ще, будь ласка. Тоді ти збагнеш справедливість та право, і простоту, всіляку дорогу до добра. Дуже цікаво. Здається, немає нічого такого надприроднього, немає нічого такого незвичайного. Все те, до чого ми якби і звикли, але поряд і не хочеться цим іноді користуватися. Скажіть, будь ласка, чи легко ось по такому простому шляху пройтись? Мені здається, як пастор сказав, що в людей немає того усвідомлення, що все насправді дуже просто. Бог не ускладнює нам шлях. Угу. Є А і Б. Тобто розуміти, що ти це потребуєш, і все, що ти маєш зробити, це стати на коліна і щиро попросити в Бога. Угу. І тоді проходить час, от я кажу на своєму прикладі, що коли мене якесь питання цікавить, я питаюся в Бога, наприклад, і буває таке, що я навіть вже забув, що я це хотів запитати. Пройшов час. Але потім проходить тиждень, можливо два, і я в різних речах, чи в Біблії, чи через якусь людину, чую відповідь цю. Я в ту секунду дякую Господу. От так воно відбувається. Угу. Це про моє, що за цей тиждень чи за два ти не забув взагалі за це питання, і раз немає, то немає. Тобто весь цей час після запитання має бути тривалий процес відносин з Богом. Цей плід має народитися. Сама ідея плоду, вона говорить про те, що має бути певний процес зросту і народження. Ну, тобто, можна сказати, це не просто, коли ти ходиш про це твердиш. Ти попросив Бога і довірився, що Бог зробить, але й стараєшся при тому бути з Богом. Хороші, ну, з ним відносини мати. Так. Але я би хотів сказати, що не обов'язково лише чекати. Тобто, тут є такі слова, що якщо приймеш слова ти мої, а накази мої при собі заховай, щоб слухало мудрості вухо твоє. Де ця мудрість є? Ну, але вона як є, ти хочеш в слові. Тобто звідси ми маємо це черпати. Угу. Це не тільки, що помолився і десь ходиш по вулиці, якщо тобі зустрінеться людина, яка тобі дасть ту пораду, і ти будеш приймати її від Бога. Ну, правда, тут Бог стільки порад. Бог різними відповідями дає. Різними, але тут. Дивіться, є багато біблійних текстів, особливо в книзі приповістей, що робиться, коли мудрість оселяється. Ось давайте 10-й вірш лише прочитаємо, щоб у нас не є досить багато часу. 10-й вірш. Бо мудрість увійде до серця твого і буде приємне знання для твоєї душі. Тобто, коли мудрість заходить до серця, ми отримуємо і знання поряд з тим, і ці знання є приємними, ми усвідомлюємо те, що ми отримали. Дорогі наші глядачі, ви теж можете це отримати, якщо будете шукати тієї мудрості, яку Господь бажає дати і для вас, і для кожного з нас. І тому ось важливо отримати, ще раз 10-й вірш, бо мудрість увійде до серця твого і буде приємне знання для твоєї душі. Тобто, ми можемо отримати і відчути ось цю насолоду і перевагу, що означає бути дійсно мудрою людиною. Але поряд з цим є ще таке, можливо, застереження, яке залишає для нас мудрий Соломон. Третій розділ, 7-й вірш. Продовжуємо. Не будь мудрий у власних очах. Бійся Господа та ухиляйся від злого. Чому? Дивіться, здається, все так добре. Ми шукали, Бог нам показує, допомагає знайти. І, здається, отримає людину насолоду, але після цього ж продовжується і в третьому розділі. Не будь мудрий у власних очах. Ну, я ж здобув мудрість, я отримав приємність, виходячи з Біблії. І чому зразу ж таке застереження? Це найбільший обман себе. Коли ти вважаєш себе мудрим,
ти вже як поставиш такий бар'єр перед собою, ти не хочеш більше її дізнаватися і думаєш, що нащо мені потрібні ваші думки, нащо мені потрібен Бог, це ще гірше. І подивіться, Бог посилає практичний вихід із цієї ситуації. А як не бути мудрим у власних очах? Як розвіяти цей міф? Mm-hmm. І він каже, бійся Бога. Ми з вами досліджували, mm-hmm. що боятися Бога – це один з аспектів страху Бога, це виконання заповідей Божих. І mm-hmm. пам'ятаєте, Яків пише, що закон, він як дзеркало. Так. Він цю притчу, mm-hmm. приклад цей приводить. Тому, дотримуючись заповідей, перебуваючи у законі Божій, у волі Божій, ми бачимо, хто ми є насправді. Там все відкрито. Тобто, по суті, якщо ми визнаємо себе мудрими у власних очах, ми перестаємо пошуки. А Бог якомога ставить пошуки. І перестаємо визнавати Бога, який є Богом і дає цю мудрість. Який є джерелом мудрості. І ось це, що говорив пастор Олександр, бійся Бога та ухиляйся від злого. Тобто, Христос виконання закону показав більш глибше. Він каже, я вам кажу, не просто коли вчиниш переліп, а коли подивишся із бажанням, тобто це бажання не зупиниш, ти вже чиниш переліп. Пам'ятаєте, так? Або коли скажеш тобто, слово. Ось він каже, не просто тут, так, Соломону це підтримує, що каже Господь. Йому Бог відкрив в мудрості божественній. Тобто, бійся Бога і ухиляйся від злого. Тобто, іншим словом, виконуй законність той. Виконуй те, що написано. Втікай від цього недоброго. І ось це буде перевага. І знову таки, от, на закінчення, хочеться ще прочитати ось ці приємні моменти, які дари ми отримуємо від мудрості. Третій розділ із 13 по 18 вірші. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала. Бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довгість днів у правиці її, багатство та слава в лівиці її. Дороги її – то дороги приємності, всі стежки її – мир. Вона – дерево життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її. Скажіть, будь ласка, от, ну, я так читаю і такий сумнів, а чи реально? А можливо, все-таки десь є якісь, знаєте, така хитрість, і це от на бумазі реально, Біблія так пише, але в житті це нереально. Знову ж таки, хотів би сказати, що Біблія – це книга історій в розрізі відносин з Богом. І по цих історіях ми бачимо це реально. Так. Ми бачимо, і ось дивіться, дуже цікаво, знову 19-20 вірш. Давайте продовжимо і зачитаємо ще їх. Господь мудрість у землю заклав, небо розумом міцно поставив. Знанням його порозкривалися безодні, і кроплять росою ті хмари. Дуже цікаво, що для того, щоб створити все і все підтримувати, Бог використовує що? Мудрість. Мудрість. І ми бачимо, якщо ось цю мудрість ми будемо дійсно мати, то ми, по суті, є творінням Божим, і поряд з тим Бог наділяє нас величезною мудрістю, якою він і створив нас. Тобто, це та перевага, яку може дати Бог нам, людям. Знову, якщо ми захочемо піти за ним. І, знаєте, хочеться побажати, напевно, всім нам, і особливо глядачам нашим, щоб ми дійсно вибирали мудрість. Вибирайте мудрість. Нехай вона буде благословінням для вас. Бійтеся Бога, так, як каже про це Бог. І нехай приємності, які вам подарує Бог, будуть реальними в вашому житті. Залишайтесь в контексті.